Слава Україні! Це щоденник війни. Мене звати В'ячеслав Буткалюк і я разом із редакцією «Обозріватель» щоденно інформую вас про те, що відбувається в Україні з моменту повномасштабного вторгнення Росії на наші землі. Триває 51-ша доба і запам'ятаємо ми її саме такою. Вже близько 20 тисяч вбитих російських окупантів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Повідомили про це у Генеральному штабі Збройних сил. Повідомляють також і про 1976 знищених броньованих машин, автомобільної техніки 1443, 756 знищених танків, 366 артилерійських систем, 163 збитих літаки і 144 гелікоптерів та сотню одиниць іншої ворожої військової техніки. Ну і не забуваємо про корабель «Москва», який наші військово-морські сили відправили за кінцевим пунктом призначення. Новий рівень зачисток від окупантів. У Маріуполі окупанти почали ексгумацію тіл цивільних, похованих у дворах житлових будинків, повідомили в Маріупольській міськраді. Крім того, рашисти забороняють поховання вбитих ними ж людей. У кожному дворі поставили свого наглядача. Навіщо проводиться ексгумація та куди потім будуть направлені тіла, невідомо. Самі ж себе обстріляли і поклали провину на Україну. Служба безпеки України оприлюднила аудіозапис розмови окупанта зі своєю дружиною. У ній він заявляє, що селище Клімово у Брянській області обстріляли росіяни. Нагадаю, днем раніше у мережі з'явилося відео пожежі, де палають кілька будинків цього ж населеного пункту за 10 кілометрів від українського кордону. Слідчі Росії вигадали, що обстріли здійснили з України, а поранення отримали нібито 7 людей. У розмові ж зі своєю дружиною російський військовий каже, подібне було і напередодні Другої чеченської війни. ФСБ обстрілювало будинки у Москві, а після обвинувачувала чеченських повстанців. Это самое, сказали, что это 7 жертв, 7 пострадавших все-таки есть вот по этой бомбе Климова. Снаряд, который упал. Да. А? Это наши херачат. А зачем наши? Ну, так, такая же херня была и в чеченскую войну. Угу. Квартиры взрывали, типа, в Москве, типа, что террористы, на самом деле, это ФСБ. Міноборони Росії заявило, що планує завдати ракетних ударів по об'єктам столиці. Нагадаю, раніше українські спецслужби попереджали, що до 18 квітня є небезпека ракетних ударів як у Києві, так і в інших великих містах. Варто додати, що вночі мешканці Києва та Київської області чули вибухи, працювала протиповітряна оборона. Про наслідки влада не повідомляє, тому громадянам рекомендується використовувати укриття у разі повітряної тривоги та не ставитись до попереджень легковажно. Українці подали через застосунок «Дія» більше 77 тисяч заявок про пошкоджене майно. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Через війну, що веде Росія на території нашої держави, без житла нині залишилися 220 тисяч українців, а кількість зруйнованих будинків налічує понад 37 тисяч. Буде окрема нормативка, ще окрема презентація проекту відновлення, і я думаю, що і президент про це буде говорити, і прем'єр-міністр. Тому Мінцифра тут відповідає за технічну частину, і ми продовжуємо робити все для того, щоб українці могли дуже зручно подавати ці заявки і через застосунок, і через портал, і через ЦНАПи, і де зручно це зробити. Є гаджет або немає гаджету, щоб всі могли це зробити. Під час війни Верховна Рада України провела 7 пленарних засідань. Про це повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, наразі на часі прийняття багатьох економічних законів, які нададуть можливості для розвитку економіки у цей складний для держави період. Крім цього, Верховна Рада має прийняти цілу низку законодавчих актів щодо соціальної допомоги. А ще Стефанчук повідомив, думають, як покарати чиновників, які перебувають за кордоном. Укрзалізниця відновлює залізничне сполучення з деблокованим Черніговом та іншими містами області.
Вузи кажуть, це допоможе забезпечити постраждале внаслідок дії росіян місто гуманітарною допомогою. Крім того, із 16 квітня Укрзалізниця відновлює рух приміських поїздів Київ-Дарниця-Ніжин. Ще один потяг з'єднає київську столицю із польським Перемишлем. Звідти пасажири з мінімальним часом очікування зможуть безкоштовно пересісти на інші потяги до Кракова, Берліна та Праги. Про це повідомили в Укрзалізниці. Поїзд відправлятиметься щоденно з Києва о 17:00, прибуватиме до Перемишля о 5 ранку. У зворотньому напрямку з Перемишля поїзд відправлятиметься щоденно з 21 квітня о 8 ранку і прибуватиме до Києва о 20:45. Віримо, що таке сполучення невдовзі стане вкрай популярним і українці почнуть повертатись до міст, які Збройні Сили України звільнили від окупантів. Я ж дякую, що цей тиждень ви провели разом із щоденником війни від редакції новин «Обозріватель». Побачимось на наступному тижні і не забудьте підписатись на наш YouTube канал.